обласному центрі попрощалися з 27-річним військовослужбовцем. Чекають рідних із полону. У Хмельницькому відбулась акція «Поверніть героїв додому». Новорічні ялинки на Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів дрібнять на щепу. Для чого це роблять і кому роздають безкоштовно. У квітні 2022 року загиблий Олександр Лазаренко добровольцем пішов воювати проти військових Російської Федерації, розповіла староста села Рудківці, звідки родом загиблий, Галина Паляруш. Мама у нас з нашого села, вона моя родичка, він родився, жив в багатодітній сім'ї, їх чотири брати. Він самий старший був для неї опорою, надією, а мама не здорова, немає здоров'я. Рідний брат загиблого Віктор каже, постійно підтримував зв'язок з братом. Я з ним кожен день, я по відеозв'язі говорив. 31-го теж, що було в Хмельницькому обстрілі, з ним говорив. Він каже, да, Вітенька, у нас каже, кожної минути так. Я досі, я не вірю, що він помер. Я сказав, він був мені татом, він самий старший, я з ним був в ідеальних зв'язках. Дуже шкода, тому що вони тільки почали жити. У них маленький синочок, недавно одружилися. Дуже шкода, тому що це велика втрата. Я не знаю, як воно буде жити далі. Він робив для неї все. Ну, дуже її любив. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, спаси душу раба Твого, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Загинув 27-річний Олександр Лазаренко 7 січня у Донецькій області. У загиблого військовослужбовця залишилась дружина, донька, три брата та мати. Уховали військового на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Він в мене дуже високий, 1,96 росту і такий, як Кличко майже. Я йому казала, Богданчик, як ж ти в танки? Він каже, це мої танчики. Він настільки пишався, що він військовий. Хмельничанка Наталія розповідає про свого 26-річного сина Богдана, якого чекає з російського полону. Він з Маріуполя йшов, завода Ілліча, був в Оленівці, на час теракту він був в Оленівці. І з 30 вересня я не знаю, де моя дитина. Я його чекаю додому, ми його всі чекаємо. Я всіх чекаю додому і хочу, щоб всі повернулися додому живими. Наблизити визволення українських бранців із полону. З такою метою хмельничани щотижня виходять на безстрокову акцію «Поверніть героїв додому». Для підтримки наших військовополонених, які чекають визволення, які чекають того, що вони зможуть обійняти вас, нас, тих людей, які моляться кожної секунди, кожної хвилини, родини, щоб визволення було якомога швидше. У мене старший син загинув на Азовсталі 29 квітня, і у нас ще тіла немає, ми досі не маємо тіла, і нам сказали, що дехто тіл не буде мати, тому що там дуже були запеклі бої, і деякі є, що з тіл не лишилося нічого, їх не зібрати, нічого не можна. А молодшого я чекаю. З полону. Хмельничанка Тетяна постійно виходить на акцію «Поверніть героїв додому». За її словами, рідні військовополонених обурені рішенням Генсеку ООН про розпущення місії зі встановлення фактів удару по колонії в окупованій Оленівці. Ми дуже цим незадоволені і нам дуже важко, тому що нас всі футболять, куди б ми не пішли. Червоний Хрест каже, що це не наше діло. Координаційний штаб каже, що це діло Червоного Хреста. Ми хочемо, щоб нам дали ті дані, яким вони будуть довіряти, і щоб на статуси наших військовополонених, цих, що були в Оленівці, підтвердилися, що вони хто був, хто не був, хто загинув, хто залишився живий, хто поранений, яке їхнє здоров'я. Акція «Поверніть героїв додому» триває. Наступна з них запланована 20 січня. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
Станом на 13 січня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 114 130 російських військових. Противник втратив 3098 танків та 6167 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2086 артилерійських систем, 437 реактивних систем залпового вогню та 218 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 286 літаків, 1865 безпілотних літальних апарата та 276 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 4833 одиниці, спеціальної техніки 184. За 324 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 17 кораблів та катерів, збито 723 крилатих ракет. Підприємець Артем Осуховський шукає швачок та закрійника для пошиття одягу. Виробляють його на підприємстві, яке переїхало з Донецької області через війну. Чоловік розповідає, є потреба в спеціалістах, бо виріс попит на деякі речі. Зараз ми виробляємо одяг, зимовий одяг, але там профільний одяг для демінерів. От зараз також виробляємо військове спорядження. 5 людей зараз працює на підприємстві Артема Осуховського. Одна жінка стажується. За словами Артема, зарплатня у таких спеціалістів залежить від виробітку. Від мінімалки до 30 тисяч, можливо. Профільна освіта, бажано, щоб була профільна освіта, але не обов'язково. Якщо є досвід якийсь без освіти, я приймаю цю людину. На Хмельниччині користується попитом зараз робітничі спеціальності. Також є потреба у водіях важкого транспорту. Про це розповідає директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. За його словами, роботодавці шукають фахівців для сфери послуг. Це, зокрема, продавців та баристів у кав'ярні. Дуже багато шукають, і це якби тенденція в області залишається, це швачки. Вони постійно в нас є в попиті. Трактористи, машиністи, майже всі напрямки металообробки, які шукають людей з інструментами, які вміють працювати. А так, по ходу є багато вакансій і електриків, і вчителів, і медиків є вакансії. Шукає роботу Інна Мурзай, жінка за спеціальністю філолог англійської мови. Розповідає, попередня професія була пов'язана з документами. Я з документами працювала, хочу бути діловодом, аналітиком. З документами працювати. Яку би ви розраховували зарплатню, хотіли? Ну, хотілося б, звісно, більше, але вже яка була б на перший час, поки хоча б мінімально. 5600 людей шукають роботу через службу зайнятості на Хмельниччині на початок січня цього року, каже Сергій Черешня. За його словами, це в два рази менше, ніж минулоріч, зокрема через термін виплат допомоги по безробіттю. Зараз він триває 3 місяці. Сергій Черешня говорить, довше шукають роботу економісти та гуманітарії. Середня зарплатня, яку пропонують роботодавці області – 9 тисяч гривень. Лікарі, рентгенолог, педіатр, анестезіолог – 20500 гривень. Технік, технолог з виробництва борошних кондитерських виробів – 20 тисяч гривень. Швачка, токар – 20 тисяч гривень. От далі пішли менеджери – там 15. Водій автотранспортних засобів, водій тролейбуса – 15-18. Мінімальна – 6700 на сьогоднішній день. У Хмельницькому є потреба водіїв тролейбусів, розповідає начальниця відділу кар'єрного консультування Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості Інна Білик. За її словами, люди, які шукають роботу, можуть перекваліфікуватись. Є сталий попит на продавців продовольчих та непродовольчих товарів. З початком весни плануємо, що розпочнеться у нас і будівельний сезон, тому потреба буде і в будівельниках, це такі як муляри, штукатури. Сергій Черешня розповідає, на 10 січня в області більше тисяч вакансій подали роботодавці до служби зайнятості. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Машиніст турбальної машини Хмельницького полігону твердих побутових відходів Микола Гавловський розповідає, разом із помічником від 1 січня ріжуть новорічні ялинки на щепу і нарізали вже 20 кубометрів трісок. Вже після Нового року, вже на другий день вже були ялинки. Машина, каже, дрібнить однаково ялину, сосну, ялицю чи іншу деревину, неважливо, суха вона чи мокра, працює, розповідає, кожного дня. Кожен день ми перебуваємо, якщо не перебуваємо ялинку, то перебуваємо дрова, які привозять нас, такі. Із його слів, саме новорічних дерев цього року менше, ніж у попередні роки. Може, і іскусство небагато зараз вже ялинок, може, менше десь святкують в зв'язку з війною.
така ситуація. Зі слів майстра полігону Едуарда Дашевського, машина з електричним двигуном проблем із її запуском не виникає. Ну, у нас рідко, коли світло пропадає, більшість світло є. За день, коротше, 10 кубів у цей контейнер, що стоїть коло дробілки, за день набивається легко. Це у нас другий контейнер уже. Майстер полігону розповідає, раніше щепу безкоштовно надавали перші хмельницькі лазні для опалення, брали щепу й зоокуточки та зоопарки, посипати долівку в вольєрах та на корм деяким тваринам. Та цього року замовлень не мають, тож роздають її всім бажаючим безкоштовно. Ялинки на полігон звозять сміттєвози із 263 майданчиків загального користування міста, розповідає директор хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, не всі містяни викидають ялинки на смітники. Є навіть такі, які лінують вийти з під'їзду, винести її в визначене місце, викидаю через балкон. Але намагаємося, забираємо всі, намагаємося максимально по декілька разів об'їхати майданчики. Хочеться попросити мешканців міста їх залишати просто з боку біля контейнерів. І бажано по можливості, щоб вони були без прикрас. Переробку на щепу налагодили з десяток років тому, каже директор спецкомунтрансу. Якщо вона має перегнивати роками і займати певну площу, то її можна переробити і використати там, для прикладу, для палива, для опалення твердопаливних котлів. Місто має бути чистим. Із його слів, мешканці міста активно починають викидати новорічні дерева після 14 січня. Та цього року їх, вочевидь, буде в рази менше, ніж у попередні роки, бо ялинок і продавали цієї зими менше. Цього року їх було значно менше і самих локацій, і самої кількості по місту. Частина розпродалась, іншу частину, скоріш за все, що відвезли на котельні або, можливо, в приватні будинки, де їх спалили. Із його слів, жоден підприємець не привіз жодного дерева на полігон, не уклали й жодного договору на прибирання і вивезення ялинок. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Рядом в Суспільному санаторії ми проживали і уїхали на наступний день, після того, як ракета перебила напополам це здання. У нас вилетіли вікна, двері. Перед этим тоже было попадание возле нашего дома, в соседний подъезд, возле подвала. Олена Серба розповідає, переїхала із Соледару Донецької області на Хмельниччину через 2 місяці після повномасштабного вторгнення Росії, після того, як російська ракета впала біля її будинку. Нічого не вцеліло. Всі дома розбиті, больниці нету. Школа, говорять, пострадала, але не сильно. Белокаменку стерли вообще с лица земли там. Все дома загорели полностью, одни коробки. Это селище так получилось? Ну, это наш Солидар, ну, как сказать, как вот город и село. А там вот тоже город и как пригород. Про життя до повномасштабного вторгнення Росії жінка розповідає. Я работала в газовой службе до декрета, а мама у меня всю жизнь в Артемсалі. Багато людей так от працювали. Да? Очень много людей, практически всі. Мама моя работала на шахте «Гігант». Дружно жили. У нас там очень красиво. Хоть и маленький город, но он очень красивый. Сейчас там ничего нету целого. Ни одного здания. Олена Серба каже, про рідне місто усі ці місяці дізнавалася від друзів, яких, за її словами, там залишилося багато. Зв'язок з ними обірвався в кінці грудня. Там зараз ужас, там люди, які вмирають, їх хоронять просто возле домів. Там нету ні світу, ні води, газ відключили вже давно. У них стояли генератори по підвалам. Там є пункти обігріву якісь, крім того, що вони в підвалах ще? Є, але нереально до них дійти. Нереально, тому що ведуться уличні бої, тобто може десь зацепити. Як жили до евакуації з Соледару, Олена Серба розповідає. В самому підвалі. В самому підвалі ми теж там 5 днів прожили. З дітьми, поки у мене менша дочка, не почала вбігати з підвалу. Нас муж розбудив, говорить, часа в 4, говорить, буде обстріл. Ну, ми вже знали, що приблизно в 4, в 5 утра. Ми встали в 3. А в начале 4-го мы просто не успели выскочить, нас вынесло волною. Мы под эту волну выбегали с детьми, мы их накрыли пледами, закрывали собой, потому что сыпались и стекла, и балки, и палки. Олена Серба каже, мріє повернутися в рідний дім, навіть якщо він зруйнований. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.